Секретар РНБО Олексій Данілов закликав НАТО дати зброю, аби українські військові змогли самі захистити небо над Україною. Відповідне звернення він опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, Олексій Данілов зазначив, що нині весь світ згуртувався навколо України, і українці вдячні за кожний патрон, голос на захист нашої держави та кожне слово у нашу підтримку. Однак він зазначив, що саме зараз Україна потребує максимально швидкої та практичної допомоги, від надання якої залежить українська перемога і не програш Заходу. І це питання захисту українського неба, а саме передача бойової авіації і засобів протиповітряної оборони. Тож, за словами секретаря РНБО, якщо НАТО не хоче або не спроможне закрити небо над Україною, українські війська закриють його самі. Нехай Україні дадуть хоч зброю.